Пліснява та плями від дощової води. Такий вигляд середини мають стіни агенції промоції Суми. Сталося так, говорить заступниця директорки закладу, через напівзруйнований фасад будівлі. Наш фасад обрушується, а тепер ми бачимо, що він не тільки обрушується, але вода, сніг, льот, які там залишаються, проходить сюди і розрушає саму міську галерею. Приміщення ми пофарбували 2 роки тому. То стіни були зовсім в ідеальному стані, то вже можна побачити, що вода підійшла донизу, то є там електрика, і це дуже велика проблема. Житловий будинок на Соборній 27, фасад якого руйнується – пам'ятка архітектури місцевого значення. Будинок був зведений наприкінці 19 століття і перебудований у 1948-му. На початку 2000-х там працював продовольчий магазин. Восени ж 2009-го на місці магазину відкрилася Сумська муніципальна галерея. Руйнуватися фасад будівлі почав у 2015-му. Шматки фасаду та цеглини з карнизу будинку обвалюються щодня. Стіни всередині приміщення не просихають зовсім. Штукатурка просто падає відвідувачам галереї на голову. Це фрагмент тексту з останнього звернення працівників агенції до міської влади у жовтні 2022-го. Такі звернення, говорить Ольга Скрипник, щороку писали по кілька разів. Із 2015-го будинок в чергу на реконструкцію так і не поставили. Нам відповідали те, що на реконструкцію даної будівлі потрібно виділяти кошти на розробку кошторису, саме як плану реконструкції. Проєктно-кошторисну документацію виготовили у 2021-му. Згідно з розрахунками, на ремонт потрібно 6 мільйонів 712 тисяч гривень. Реставрація йде будинку. Не як звичайний поточний чи капітальний ремонт, а вже як реставрація. Тому там вже і розцінки вже інші, і коефіцієнти приміняються. Зараз, говорить директор Сумського департаменту інфраструктури, питання ремонту не на часі. Але ж коштів на ремонт ніхто не виділяв. На сьогоднішній день капітальні видатки, вони майже не фінансуються. Зараз по 590 постанові взагалі фінансуються тільки кошти з резервного фонду або на оборонні заходи. Будемо вносити на розгляд депутатської комісії щодо бюджету 2023 року. Поки ж реконструкцію не розпочали, говорить Ольга Скрипник, частково виправити ситуацію працівники агенції намагаються власними силами. Якщо подивитися на стелю, то там вже видно, що де кусочок, який ми вже туди пластику встановили, то результату не дало. Ми думали, що пластиком ми зможемо чуть-чуть заховати цю проблему, але не вийшло. Ольга Скрипник додає, самостійно закрити питання додаткового ремонту найближчим часом Сумська міська галерея можливості не має. Діана Крахматова, Віктор Лапченко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.